Великий екран проєктора, на ньому відомі всім абревіатури МВФ та ЮНЕСКО англійською мовою. Так починає свою лекцію професор Сінгапуру Гері Літ. Тема – вплив новообраного президента США на розвиток світової та азійської економіки. Доповідь уважно слухає запорізький студент Дмитро Трунов. Четвертий рік він навчається на міжнародній економіці. Нравится мне комплексный математический подход в плане изучения, в частности, политической составляющей, в частности, не диверсификация, разделение проблем финансовых и экономических. А ось Катерина Кравець на такі лекції не вперше. Минулого року Гері Літ вже відвідував Запоріжжя, та лекція була про розвиток Сінгапуру. Зараз же на конкретному прикладі Гері розказує, як досягти високих показників в економіці. Повністю реформувати економічну составляющу, тобто потрібно побороти корупцію в першу чергу і взагалі поміняти відношення людей к их стране, то есть, не знаю, более патріотично в тому плані, не то, що кожен за себе, а кожен за свою страну. Лекцію прийшли послухати і викладачі місцевих вишів. Кажуть, такі заходи корисні, адже це обмін досвідом, а ще можливість особисто поспілкуватися із фахівцем. В книжках написано по одному, а другое дело совсем, когда приезжает человек и рассказывает своего личного опыта, как он как гражданин, он как преподаватель может поделиться своими какими-то советами. Поэтому общение с живым человеком – это всегда намного больше и ценнее, чем просто читать книжки. Я думаю, что для студентов это корисно. Інший погляд з іншого континенту, з успішного міста. Як робити реформу? Це молоді люди, які будуть ці реформи робити. Сам професор каже, Україна має великий потенціал, але в першу чергу треба подолати корупцію в Україні. Наступний крок – налагодити зв'язки на міжнародному ринку. Приїхав до вашої країни, тому що ваша країна зараз стоїть на порозі змін. Я вірю, а також молюсь, що сьогоднішні зміни вплинуть на майбутнє, в якому повно перспектив. І я вірю, що мій виступ, в якому я розповідаю про реформи, які відбулися в Сінгапурі, допоможе вашій країні. Лекція йшла 5 годин. Студенти та викладачі запевняють, було цікаво особисто дізнатися, що думають про українське майбутнє фахівці з-за кордону. Карина Рибачонок, Володимир Шот, телеканал Z. Because,